А просто зараз нагадаємо вам про головні домовленості, досягнуті владою та опозицією після четвертого раунду переговорів. Він закінчився вчора пізно ввечері. Отже, зокрема, сторони домовилися про скасування частини законів, ухвалених 16 січня. Також вирішили проголосувати закон про амністію. Ось як це прокоментувала міністр юстиції Олена Лукаш. Амністія набуде чинності лише у разі звільнення всіх захоплених приміщень та автошляхів. В іншому випадку скоєні правопорушення амністовані не будуть. Також було прийнято політичне рішення про скасування прийнятих 16 січня цього року законів, які викликали багаточисельні дискусії. Але ті закони, що не викликають зауважень, завтра будуть ухвалені парламентом знову. Положення законів, що втратять силу завтра, будуть опрацьовані сторонами спільно та відповідатимуть європейському рівню.